У зв'язку із військовою агресією в умовах сьогодення одиноке материнство стало все частішим явищем. Разом з тим трапляються випадки, коли одинокі матері взагалі не знають про свої гарантії. Донедавна в українському законодавстві взагалі не існувало терміну «одинока мати». Наразі таке визначення існує. Одинока мати – це мати, у актовому записі про народження дитини, якої відомості про чоловіка як батька дитини внесені в установленому порядку за її вказівкою. Мати дитини, батько якої помер. Відповідно до рішення суду позбавлений батьківських прав, визнаний безвісно відсутнім або оголошено померлим, якщо ця дитина не була усиновлена іншим чоловіком. Гарантіями при прийнятті на роботу для одиноких матерів є заборона у відмові у прийнятті на роботу та зниження заробітної плати. Якщо роботодавець відмовляє вам у прийнятті, то в такому випадку він має надати письмове обґрунтування такої відмови. В подальшому ви можете оскаржити таку відмову у суді. Також заборонено встановлювати випробувальний строк при прийнятті на роботу одиноким матерям, які мають дитину віком до 14 років або дитину з інвалідністю. Але наразі в умовах воєнного стану умова про випробувальний строк може бути встановлена у наказі про прийняття. Гарантіями під час роботи для одиноких матерів є також можливість встановлення скороченого робочого дня за рахунок власних коштів роботодавця. Також одинокі матері мають право брати щорічну основну відпустку у зручний для них час. Це означає, що при складанні графіку, так і згодом, обов'язково має враховуватися бажання одинокої матері. Також вони мають право на додаткову оплачену відпустку. Соціальна відпустка на дітей тривалістю 10 календарних днів без врахування святкових та неробочих днів. Для прикладу, чоловік працівниці, який був батьком дитини, загинув. Чи має така працівниця право на вищезгадану відпустку? Підстави вважати одинокою матір'ю є і тоді, коли чоловік дружини загинув. Важливою умовою є, щоб дитина не була усиновлена іншим чоловіком. Інша ситуація. Працівниця має 2 дітей віком 7 і 14 років. Вдова. Чи може дана працівниця претендувати на додаткову соціальну відпустку на дітей? Так, якщо такі діти не були усиновлені іншим чоловіком. Також важливо зазначити, що у даній ситуації працівниця має право на додаткову соціальну відпустку тривалістю 17 календарних днів, адже у даному випадку застосовуються 2 умови – наявність 2 дітей віком до 15 років та статус одинокої матері. Важливо, для отримання додаткової соціальної відпустки у будь-якому випадку одинока матір має надати підтверджувальні документи до своєї заяви. Гарантіями при звільненні для одиноких матерів є заборона звільняти одиноку матір за наявністю дитини віком до 14 років або дитину з інвалідністю, крім повної ліквідації підприємства, коли допускається звільнення з подальшим працевлаштуванням. Тобто одинока матір не може бути звільнена з ініціативи роботодавця за статтями 40 та 41 Кодексу законів про працю. У разі виникнення додаткових питань звертайтесь до юристів громадської організації «Трудові ініціативи».